Давайте подивимося зараз результат туру. Щоб підвести статистику, Дніпро 1, Карпати 2-0. Ми бачили, Львів поступився Олімпіку, Зоря, Маріуполь 0-0, Десна, Шахтар 0-1, Ворскла розбита, Динамо 0-5 і Колос Олександрія 1-1. Це достатньо несподівано, тому що бачимо, що Олександрія втратила очки, хоча відігрувалася. У Шахтаря 24 очки, у Десни, Десна зараз на другій сходинці, третій йде Олександрія, Зоря 4-та, 5-й Дніпро 1 і 6-та Динамо. І в наступному турі якраз Динамо проти Дніпра 1, але перед тим Динамо ще заіграє поєдинок проти Маріуполя. Ну і внизу турнірної таблиці в нас підтягнувся Олімпік, ще правда не догнав він Львів, але набрав важливі очки. Ворскла низько, Карпати так само дуже невисоко, ну і Маріуполь, у якого 9 очок, але грав в запасі. Тобто тут так само достатньо цікаво і достатньо непередбачувано буде ще по ходу чемпіонату. І зараз наступний тур. Шахтар Ворскла. Ворскла під катком. Після 0-5 треба щось робити, інакше будуть дуже великі проблеми. Карпати приймають Колос. Олександрія Львів. Маріуполь Десна. Маріуполь після Динамо буде Динамо Дніпро 1. Цікаве протистояння. Ну і Олімпік Зоря. От такі от матчі будуть наступного туру. Шановні друзі, ви звикли нас бачити на телеканалі 2+2, але ми працюємо для вас і на YouTube-каналі про футбол. Тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть свої коментарі і побачимось на нашому YouTube-каналі.